У Дніпропетровському військовому госпіталі лікують тяжкопоранених бійців АТО. Волонтери порівнюють його з кадетським корпусом. Майже в такому ж стані він був до приїзду полтавців в жовтні минулого року. Начали ремонт в госпитале, который 20 лет простоял на консервации, полтавчане, это правда. Потом уже подхватили Синельниково, Днепропетровск, вы все представляете, что там может быть, это разруха, это просто катастрофа. Оперирует врач, а у него сифонит из откоса, у него падает с потолка штукатурка, это в операционном блоке. Я не сгущаю, так и было. Зараз військовий госпіталь має зовсім інший вигляд. Там частковий ремонт, необхідні ліки, смачна їжа та тепло українських сердець. У закладі лікарі та волонтери пліч-о-пліч працюють з військовими, яких тільки-но привезли з Донецького аеропорту. Там дуже багато наших полтавчан лежить. Тобто Дніпр приймає без різниці, хто там з пропіскою, якою не пропіскою. Там дуже хороша школа хірургії, дуже багато ребят спасають. Тот же Мечников проводит сложнейшие операции. Там посмотришь и поражаешься, как люди могут после такого выживать. Вытягивают, спасают. Госпіталь – не єдиний напрямок, за яким працюють полтавські волонтери. Вони досі передають військовим із зони АТО одяг, засоби індивідуального захисту, прилади спостереження та інше необхідне обладнання. Станом на жовтень вже було понад 2 мільйони гривень. Я думаю, сьогодні ця сума зросла теж, і, можливо, ми можемо вже говорити про 2,5 мільйони гривень. Це закуплено і передано вже на сьогодні нашим воякам українським. У ці вражаючі цифри не входить закупівля продуктів харчування. Їх до полтавського батальйону небайдужих у достатній кількості приносять добрі люди. А таких у Полтаві вистачає. Ми як організація проходили свої етапи формування, розвитку. На перших порах це було всього декілька людей. На даний момент це дійсно дуже багато людей. Ми навіть багатьох з них просто в обличчя не знаємо, імена не знаємо. Та все ж волонтерам доводиться спілкуватися із людьми, які не хочуть йти їм на зустріч. Ми жаліємо 100 рублів, да? Тому що це ж пиво треба попити на ці гроші. А вони не жаліють свою руку, ногу. Здоровье, это страшные вещи, это люди из другого измерения. Просто пока мы не поняли этого, этот кошмар не закончится. Допомога АТО, якою б вона не була, важлива. Не потрібно одразу ставати героями. Якщо кожен полтавець віддасть часточку свого, все, кажуть волонтери, почне змінюватися на краще.